Баранічі Луби. Можна сказати, то є така візитівка Новоайдарського району. Ці хмелеві виступи, такі скелі, тягнуться вздовж всього Айдару до селища Співаківка. Треба сказати, що така назва – Баранічі Луби – для таких крейдово-горяних виступів поширена по всьому світу. Чому Баранічі Луби? Тому що такі крейдово-скелі дійсно схожі на величезних баранів. Ділянки невеликих баранячих лубів називають кучерявими скелями. Серед цих хмілових виступів є печери. Але, як нам сказали, давно нікого там не було. Бо ніхто не знає, що там, які вони. Кажуть, що там є якісь ходи-виходи, можна заплутатися. Щоб хтось туди лазив, ми не чули. І ніхто нам про це не казав. Отже, що там знаходиться у тих печерах серед хмілових скель, то є велика таємниця. Коли ми знаходимося біля пам'яток природи, це саме той час, коли просто треба зупинитися і забути про всі проблеми. Бо саме відпочинок на природі дає нам спокій та допомагає забути про шалений ритм життя. Якщо ви приїдете до Новоайдару і будете на цьому місці, просто заплющите очі та уявіть собі, що ви знаходитеся на морському дні. Так, бо колись тут, ще у ті часи, коли Земля нещодавно народилася, знаходилося дно стародавнього моря. У стародрукованих виданнях, виданнях, датованих 19 століттям, розповідається, що тут, у Новоайдарі, є така легенда, пов'язана із баранячими лубами. Старожили розповідали, що коли завівав вітер, із цих скель чувся церковний дзвін. Ще один цікавий факт. Місце, де розташовані баранячі луби, є географічним центром Луганської області. Біля підніжжя гори розташований пам'ятник. Пам'ятник жертвам Голодомору 1933 року. Пам'ятник було встановлено одним із перших на Україні у 1993 році. Все це наша історія. І дно стародавнього моря, і Голодомор – все це наше. Побувати біля баранячих лубів та не забратися до гори, тоді подорож буде якоюсь незакінченою. До того ж, ми знаємо, що звідти ми зможемо побачити весь Новоайдар, як на долоні. І скажу одразу, щоб сюди дібратися, потрібні здорові і міцні ноги, це вірно. Але воно того варте. Подивіться навкруги. Подивіться, яка краса. Кілька років тому на вершині гори була побудована невеличка капличка. Людей тут небагато, тому це саме таке місце, де можна побути на самоті, привести думки до ладу. Можна просто постояти і помилуватися красою степу. Пагорби, різнобарві осінніх дерев – все це радість для ока та душі. У Новоайдар слід приїхати на відпочинок ще тому, що тут дуже чисте повітря, бо у районі зовсім немає промислового виробництва. Хоча б один вихідний подихати свіжим повітрям, і ваш організм буде дуже вдячним. А ще на вас чекатиме перлина Новоайдарщини – Айдар. Найчистіша річка області. Колись, давним-давно, татари-кочівники дали цій річці назву – Айдар, що у перекладі «Ай» – чиста біла свята, «Дар» – ріка. Одним словом, Айдар – чиста біла свята ріка. Пройшли віки, а вона залишилася чистою і запрошує до себе. Айдар і зараз багатий на рибу, а колись, розповідала старожилу, рибу можна було хоч голими руками ловити. Навіть на гербі Новоайдара можна побачити сома – ознаку гарної риболовлі у цьому місці. Також зверніть увагу, на гербі знайомі вже нам баранячі лоби, на яких засновники Новоайдарської слободи – козаки. Бо колись у 17 сторіччі саме тут проходила прикордонна смуга, і новоайдарці стояли на варті кордонів Російської імперії. Хоча треба сказати, що першопоселенцями були не лише козаки, а ще й старовіри. Старовіри втікали в наші степи задля того, щоб зберегти свою віру та обряди. Вони селилися вздовж Айдару. Ще один цікавий факт. Також сюди втікали бігли кріпаки. І щоб прогодувати свою родину, займалися розбоєм. Колись новоайдарців навіть називали конокради. Але це було так давно, у сиву давнину. Тепер це край землеробства, заповідних лісів, чистого повітря, куди треба приїхати за спокоєм та відпочинком.
Обов'язково приїдьте в осінній ліс, бо в таку пору року тут така краса. Жовте, зелене, червоне листя. Скоро вже цього не буде. Поки зими немає, всім в ліс. Але, будь ласка, піклуйтеся про своє здоров'я, щоб ви не охолонули, бо можна повернутися із нежиттю. Тут у Новоайдарі нам розповіли особливий рецепт чаю, який називається «Новоайдарський». Він допоможе нам зберегти наше здоров'я і зміцнити імунітет під час наших подорожей. У новоайдарських посадках завжди великий врожай глоду. Тому у чаї, що нам порадили, присутній саме глод. Рецепт новоайдарського чаю простіше не буває. 3 частини зеленого чаю, 1 частина глоду. Якщо ви відправляєтеся на природу, таку суміш треба заварити у термосі. Нібито складова напою проста, але для здоров'я саме те, що потрібно. Суміш зеленого чаю з глодом виводить із організму токсини, сприяє оздоровленню і поліпшенню захисних функцій клітин. Чай активізує кисневий обмін, нормалізує артеріальний тиск, знижує ламкість кровоносних судин, підсилює кровообіг в коронарних судинах серця. Візьміть такий чай з собою у подорож та пийте на здоров'я!